самба. Знову він де вобіра, шлюбик там. Самба. Обіграє він зараз Любика, подай. Української футбольної прем'єр-ліги. Діало. Діало в штрафному майданчику. Кидання на самба Діало. Діало м'яч зупиняє, прокидує собі на хід. Діало. Діало передачу віддає. В цьому поєдинку вболіваєте. Діало. Діало обіграє одразу кількох суперників на бровці. Діало. Здорово м'яч собі прокидує на хід. Діало. М'яч штрафного майданчику падає. Самба в штрафному майданчику. Здорово прибирає суперника. Одного, другого, падає. Діало. Діало проривається до штрафного майданчика. Діало немов на електричці. Нікого взагалі не помічає. Хет-трик робить самба Діало. 47-ма хвилина гри. Діало знову із м'ячем. Обігрує суперника самба. Прекрасна передача, 7-0. Знову виводять на ударну самба, позицію. Самба обходить і обходить Кемкі на удар. Гол. І віддає він зараз гол. Передачу на 20. Самба Діало. Dentro del área, la tiene Самба Діало. Ahí el recorte que es buenísimo, le pega Самба. Сидоренко, що нічого хорошого на сьогоднішнього поєдинку для команди не вийде. Ой-ой-ой, самба Діало! Просто вгачує м'яч в сітку. Друзі, ну чим я відрізняюся від решти партнерів? Взяв та й пробив за меж штрафного майданчика. Прекрасний удар у нього виходить. І від поперечини. М'яч у Кирила Попова. Мінімальний простір, Діало так само заблоковано, але Діало ще справи хоче пробити і не дарма. До кінця грає свій вже на самба Діало. Заслужив, м'яко кажучи, як на мене. Команди. Самба Діало, самба Діало, самба! Хорош переведення м'яча на самба Діало. Діало далі розхитує суперника. Класна передача від самба Діало, 2-0. На 9-й хвилині. Ренко закидання непогане на самба Діало. Діало м'яч приймає. Діало вже в штрафному майданчику. Діало пробиває. 4-1. Самба Діало забиває м'яч у ворота Олексія. Має встигнути, звісно, м'яч, і його не має тут заблокувати опонент швець. Зліва вже майже на куті штрафного майданчика. Самба Діало. Самба Діало шукає Горбача. Сам б'є самба Діало з лівої. З м'ячом. Хороша передача 11-му номеру і виход 1-1, який, к сожалению... Атаку, тому що м'яч залишився у Динамо. Діало в штрафному...
Так, м'яч зміг залетіти у ворота, тому... То вже провів свій матч 14-го туру. Тобто він не має ніяких там поєдинків запасу, чи то пак матч контролюють ситуацію в плані психології. Тому що вони і контролюють і в плані гри за великим рахунком. Діало, як зараз відкувати контратаку через Діало, яка продовжується. Самба Діало сам буде зараз виходити на ударну позицію. Звісно, що отримали порцію мотивації, щоб рухатися швидше. У Діало нагода може бути для удару, і він намагається... Закінчився матч, саме якщо говорити про юнацьку першу. Атака в наші ворота. Пас, удар, і, к сожалению, м'яч. Гравців молодіжного складу, ну, зазвичай, давайте згадаємо, в яких випадках і відбувалися. М'яч зараз. Зараз питання залишається. До арбітра поєдинку, тим часом Самба Діало, подивіться, що виробляє Самба Діало, передача до... Nine goals in a single game, here comes Senegal now, looking for options, and strike, and it's it! Швидкість Назар Волошин, одного суперника обіграв собі, звільне місце під удар, але віддає передачу на Самба Діало, а той забиває! Забиває Самба Діало! Що скаже арбітр? Ну, він м'яч обіграв одного суперника, втік від іншого опонента і віддав передачу на Самба Діало. А той вже пробив під голкіпером. Центр передачі віддає на Антона Царенка. Царенко розрізний пас на Самба Діало! Самба Діало! Забиває Самба Діало на 11-й хвилині зустрічі. 1-0 стає. Близнюченко, прострільна передача. Самба Діало забиває м'яч. 71-ша хвилина, 6. Любик, простріл, ударі. 1-0 в нашому поєдинку. Самба Діало забиває м'яч у ворота рух. На жаль, десь... От із вас, хто підписаний на офіційний YouTube-канал футбольного клубу «Динамо Київ», звичайно, що... Самба Діало. Слюбик проти нього. І в деякій мірі державний екзамен сьогодні для рухівців. Діало вже на правому фланзі. Бачимо, змінив рахунок. І нарешті зуміли нав'язати. От десь... Матчі проти цих колективів. Так само дізнався про своїх суперників Донецький Шахтар. Зараз Самба Діало. Самба Діало трошечки застрягає, ну але в принципі це пов'язано з тим, що весь матч шов дощ. Тут Самба Діало проривається і фолить на ньому. Свій поєдинок розпочне Олександрія проти Луганської Зорі. Chance now for Senegal into the area. He's got one option in the area. Oh.
Діало. Як же розвертає. Діало загострює, Діало може пробити. Діало буде пробивати, Діало не забиває. Сам собі створює. Вільну зону по лівому флангу, там Діало. Діало проходить повз Юрія Потімкова, входить в штрафний майданчик. Прострілить Діало на дальню стійку, Волошин тут в дотик намагається. У центр падає і тут уже зайде. На атакувальні дії. Це величезні подібні тести. Якщо відразу працювати. Зараз Діало виборює м'яч проти кількох суперників. Змагався Самба Діало. Стадіон Динамо імені Валерія Лобановського. Тим часом Самба Діало! Самба Діало не забиває в цій ситуації. Ну, не готовий ще Артем Шулянський. Єдиний удар з точки